Найактуальнішим досі лишаються дві сфери послуг, з якими складно працювати ЦНАПом. Це паспортні послуги, тому що дуже дороге дороговартісне обладнання, дуже дороге підключення до каналів захищеного зв'язку і дуже дорога абонентська плата щомісячна за ці послуги. Так само дуже популярною сферою послуг є реєстрація земельних ділянок. На жаль, ми зараз бачимо відкат в роботі діяльності Держгеокадастру.